Да, пересадка шкіри була. З ноги брали, воно прийнялося на цьому участку, цей не захотів, потім дублювали, і все одно воно не зажило, і тобто воно зарубцювалося. Вщент розірваний біцепс і пошматований уламками лучовий нерв. Шансів на відновлення руки лікарі майже не давали, але Руслан із позивним «Лебідь» зробив неможливе. За 7 місяців реабілітації не тільки розробив кінцівку, а й повернувся на передову. Це вже друге його поранення. Ну, кажуть хлопці, що танчик працював. Ну, могло бути і все, чесно кажучи. Ну, просто оперативно зреагував, упав під дерево. Швидко, оперативно, турникет, як це полагається, закінчився обстріл. З хлопцями переговорили, де хто. Хлопці допомогли, оперативно приїхала аптечка, нас забрали з нуля. До лютого 22-го військового досвіду Лебідь не мав. Чоловік працював менеджером, однак без вагань залишив мирне життя і став на захист батьківщини. Прийшли, я ж кажу, що добровольцем, і як-то об этом не задумувались, там, то есть, страх, не страх. То есть, була цель, задача з побратимами вже йти і вигнати цих орків. До повномасштабного вторгнення більшість бійців Дніпровської бригади ТРО і не думали про військову службу. Серед них і Захар. З перших днів чоловік оббивав пороги усіх військкоматів Дніпра. На початку березня поповнив лави ТРО, зараз ефективно нищить ворога. Каже, не може допустити, аби українці страждали від дій божевільного сусіда. Ти приходиш кожного дня з роботи до сім'ї, ти обіймаєш жінку, береш на руки дитину. І тут прийшов ворог, який убиває дітей, убиває людей. Страшно стало за свою родину, і кожен з нас з цієї думки, я думаю, і пішов. За рік активних бойових дій Захар побачив чимало, але зберіг доброту у серці. На війні своє тепло сповна віддає маленькому патрону, кудлатому собаці, якого врятував на Донеччині. Рятувальна операція. Вивозимо з нуля патрона. У нього були поранення, у нього на голові тут була рана. У нього під лапкою була рана. От він пам'ятає, що вона болить, і втік. Від страшних осколкових поранень у патрона майже не залишилось слідів. Загоїлись і душевні травми, каже Захар. Зараз чотирилапий, грайливий та веселий. Він справжній талісман наших захисників. Він нас дуже підтримує. Він нас коли зустрічає, ми приходимо, коли втомлений прийшов, в багнюці повністю. Автомат в багнюці, ти в багнюці, а він на тебе пригає, не дає тобі роздягнутися навіть. І ти вже смієшся, ти вже хочеться це, вже не хочеться і сумувати. За рік бійці Дніпровської бригади ТРО перетворилися на професійних воїнів, підготовлених до штурмових та оборонних дій. Допомагає і підтримує хлопців Дмитро на позивний «Білий». Він віднедавна очолює роту. Чоловік вже мав військовий досвід. На першому місці стоять люди, я працюю більше з людьми, так, щоб все, ну, сплатити колектив, зробити єдиний кулак. Усі військові, каже Білий, дуже вмотивовані, активно воюють та навчаються новому, зокрема, опановують техніку від західних партнерів. Хлопці так приходять, вони оживають, вони знають свою справу, вони знають, що робити, як робити, ну і все роблять, як, ну, як положено по інструкціям. Софія Куценко, Олег Одринський, новини 11 каналу.